Удіо книги українською від студії Колідор. Вперше українською. Девід Гордон. Чесність. Найкраща політика. Читає Руслан Алексію. Тагобар Ларніміскуліс верв. Боргакс. Фенігвіснока, це було довге ім'я і важливий титул, і він пишався ними. Титул цей означав приблизно Верховний шериф адмірал Фенігвіснока. А Фенігвіснок був багатою і важливою планетою в імперії Дел. Титул та ім'я. Виглядали переконливо на документах, а документів підписувати було потрібно безліч. Сам Тагобар був чудовим екземпляром своєї породи, що втілювала силу та гордість. Як і земні черепахи, він мав і зовнішній, і внутрішній скелет. Хоча це було все, що надавало йому подібність до черепах. На вигляд, він був схожий на людину, щось середнє між середньовічним лицарем у латах і кремезним регбістом, одягненим для виходу на поле. Колір у нього був як у добре звареного раку, а на суглобах зовнішнього скелету переходив у темний пурпур. Одяг складався лише з коротенької спіднички, розшитої химерними візерунками. І всипаною блискучим дорогоцінним камінням, емблема його сану була викарбувана золотом на передньому і на задньому панцирі, тож його можна було розпізнати, коли він входив і коли виходив. Словом, це була досить значна фігура, незважаючи на зріст, у цього 1 метр 60 сантиметрів. Як командир власного зорельоту верф, він мав розшукувати і досліджувати планети, що підходять для колонізації народом Дел. Він старанно займався цим уже довгі роки, дотримуючись загальної інструкції, які повинен робити хороший командир. І справа була того варта. Свого часу він знайшов кілька непоганих планет, а ця була найласішим шматочком з усіх. Дивлячись на екран, він задоволено потер руки. Його корабель плавно обертався орбітою високо над нововідкритою планетою. Екран був наведений на місцевість внизу. Жоден корабель Делів ще не бував у цій частині галактики, і тому було приємно знайти потрібну планету так швидко. Розкішна планета, сказав він. Чудова планета! Дивіться, яка зелень, а яка блакить морів. Він повернувся до лейтенанта Пельквеша. Як ти думаєш? Хіба це не чудово? Звичайно, чудово, ваше світлосте, відповів Пельквеш. Ви за неї отримаєте іще одну нагороду. Тагобар почав щось говорити, про те зненацька замовк. Його руки рвонулися до важелів керування і вчепились у перемикачі. Потужні двигуни корабля заревіли від перенавантаження, і той нерухомо повис. Пейзаж на збільшувальному екрані зупинився, та гобар відрегулював збільшення і зображення почало зростати. Ось, сказав командир. Пельквеше. Що це таке? Запитання було чисто риторичним. Зображення на екрані мерехтіло через хитливі потоки повітря у щільному шарі атмосфери товщиною в 200 з лишком кілометрів, але не можна було сумніватися у тому, що це якесь місто. Лейтенант Пельквеш дійшов такого ж самого висновку. Чума його забирай! буркнув тагобар. Планета зайнята. Міста будують лише розумні істоти. Саме так погодився лейтенант. Обидва вони не знали, що робити. Лише кілька разів за всю довгу історію делів вони виявляли розумних істот, але під пануванням імперії вони поступово вимерли. Жодна з цих раз, до речі. Не була особливо розумною, доведеться скористатися загальною інструкцією, сказав нарешті Тагобар. Він перейшов до іншого екрану, увімкнув його і почав набирати цифри коду. Глибоко в надрах корабля повільно пробуджувався до життя робот загальної інструкції. У його величезній пам'яті зберігалися десять тисяч років накопичених та впорядкованих фактів, десять тисяч років досвіду імперії, десять тисяч років остаточних рішень щодо кожного питання. Це було більше, ніж енциклопедія. Це був спосіб життя. Робот за найсуворішими правилами логіки перевіряв свою пам'ять, доки знайшов відповідь на запит Тагобара, а тоді передав дані на екран. Гм, сказав Тагобар. Так. Загальна інструкція 333953 216А. Глава 2949, параграф 402. Після виявлення розумної або напіврозумної форми життя взяти для дослідження випадково обраний зразок, уникати інших контактів, поки зразок не буде обстежений згідно з психологічною директивою 659 b розділ 888 077 під керівництвом головного психолога дані звірити з загальною інструкцією. Якщо ненавмисний контакт вже стався, звернутися до інструкції 472 678 rc розділ 3210, параграф 553. Зразки слід брати відповідно до. Він дочитав загальну інструкцію і тоді повернувся до лейтенанта. Пельквеше, готуйте допоміжний човник, аби взяти зразок. Я повідомлю психолога Зендопліта, аби він приготувався. Едмак Грудер глибоко вдихнув весняне повітря і заплющив очі. Повітря було прекрасне, воно було просякнуте пряними ароматами і соковитими запахами, хоч і чужими, але йому вони чомусь здалися рідними, ріднішими, ніж земні. Ед був високий і худорлявий, з темним волоссям і блискучими карими очима, що ніби мружилися від прихованого сміху. Він розплющив очі. Місто ще не спало, але темрява наставала швидко. Ед любив свої вечірні прогулянки, але блукати у полях після сутінків на Нью Гаваї було небезпечно навіть зараз. Тут були маленькі нічні почвари, що м'яко пурхали у повітрі і кусалися без попередження. Були й більші хижаки. Ед попрямував назад до містечка Нью-Гіллоу, побудованого на місці, де людина вперше ступила на нову планету. Мак Грудер був біологом. За останні десять років він обнишпорив із півдюжини світів, збираючи зразки та ретельно анатомуючи їх і зберігаючи результати. Повільно. Ланка за ланкою він складав схему. Схему самого життя. Він мав багато попередників аж до Карла Ліннея, але ніхто із них не розумів, чого їм не вистачає. У їх розпорядженні був лише один тип життя земний. А все земне життя, зрештою, однорідне. З усіх планет, які він бачив. Ньюгаваї подобалося йому найбільше. Це була єдина планета, окрім землі, де людина може ходити без захисного скафандра. Принаймні, єдина із досі відкритих. Ед почув над головою слабкий свист і поглянув вгору. Для нічних тварин ще зарано. І тут... Він побачив, що це зовсім не нічне створіння. Це була якась срібляста металева куля. Потім на її поверхні спалахнуло зелене сяйво, і для Едама Грудера все зникло. Тагобар верф байдуже дивився, як лейтенант Пельквеш. Вносить непритомний зразок до відділення біологічних досліджень. Зразок мав дивний вигляд. Пародія на живу істоту з м'якою шкірою, майже як у слимака блідого рожево-смуглявого кольору, з огидними цвілеподібними розростаннями на голові та в інших місцях. Біологи прийняли зразок і почали поратися з ним. Вони взяли для дослідження шматочки його шкіри, трохи його крові та зняли показання електричних датчиків з його м'язів та нервів. Зендопліт, головний психолог, стояв поряд із командиром стежачи за процедурою. Біологи притримувалися стандартної процедури. Вони працювали так само, як і з будь-яким іншим зразком, що надходив до них. Але на зендопліта чекала робота, яку йому досі не доводилося виконувати. Він мав працювати з мозком розумної істоти, але він не турбувався у посібнику було записано все. Кожна дрібниця стандартної процедури немає про що хвилюватися. Як і у випадках з усіма іншими зразками, зендопліт мав розшифрувати основну схему реакцій. Кожен даний організм здатний реагувати лише певною, дуже великою, проте обмеженою кількістю способів, і усі ці способи можна було звести до основної схеми. Аби знищити якусь породу істот, потрібно було лише знайти їхню. Основну схему, а тоді задати їм завдання, яке вони за цією схемою не зможуть вирішити. Все це було дуже просто і все записано у посібнику. Та гобар звернувся до Зендопліта. Ви справді думаєте, що він зможе навчитися нашій мові? «Зачатком її, ваше світлосте, відповів психолог. Наша мова, врешті-решт, дуже складна. Звичайно, ми спробуємо навчити його всій системі мови, але сумніваюся, що він зможе засвоїти значну частину. Наша мова заснована на логіці, і як на логіці заснована сама думка. Деякі з нижчих тварин здатні до зародкової логіки. Але більшість не здатна зрозуміти її. Добре, зробіть усе, що буде в ваших силах. Я сам допитаю його. Зендопліт здивувався. Але, ваше світлосте, всі питання докладно записані у посібнику. Та гобар верф насупився. Я вмію читати не гірше за вас, зендопліте. Оскільки це перший зразок напіврозумного життя виявлений за останню тисячу років, то, я думаю, допит має проводити сам командир. А як вам завгодно, ваше світлосте, погодився психолог. Коли біологи перестали працювати із Едом МакГрудером, його помістили умовний відсік. На очі йому встановили світлові прожектори, сфокусовані на його сітківки, у вуха вставили акустичні пристрої, скрізь на тілі прикріпили різні електроди, череп вкрили тонкою дротяною сіттю. Потім йому впорснули у кров спеціальну сироватку, винайдену біологами. Все це було зроблено бездоганно точно. Потім відсік зачинили і увімкнули рубильник. Макґрудер невиразно відчув, що спливає звідкись із темряви. Він побачив дивних омароподібних істот, що рухалися навколо нього. А у вуха йому нашіптувалися і набулькувалися якісь звуки. Поступово він почав розуміти його вчили асоціювати звуки з предметами та діями. Грудер голяка сидів у маленькій кімнатці розміром 1 на 2 метри і дивився крізь прозору стіну на шістьох чужинців, яких так часто бачив останнім часом. Він не мав жодного уявлення про те, чи довго його вчили мові. Усе було немов у тумані. Ну, ось, подумав він. Я зібрав чимало хороших зразків, а тепер сам став ним. Він згадав про те, як вчиняв зі своїми зразками, і трохи здригнувся. Ну, гаразд, він попався. Залишається тільки показати їм, як треба поводитися, стиснути губи, вище голову, ну і всіляке таке. Одна з істот підійшла до панелі з кнопками і натисла одну з них. Негайно ж Магрудеру стали чутні звуки з кімнати по той бік прозорої стіни. Тагобар верф глянув на зразок. Потім на листок із запитаннями у руці. Наші психологи навчили вас нашій мові, чи не так? холодно запитав він. Зразок замотав головою вгору і вниз. Так, я б назвав це примусовим годуванням. Дуже добре. Я повинен поставити вам кілька запитань. Ви відповідатимете на них правду. Ну, звичайно, люб'язно відповів Макгрудер. Прошу. Ми можемо дізнатися, коли ви брешете, продовжував Тагобар. Вам буде непереливки, якщо ви говоритимете неправду. Що ж? Як ваше ім'я? Теофілус? Гесенфефер, вкрадливо промовив Макґрудер. Зендоплід глянув на стрілку, що затремтіла і повільно похитав головою, переводячи погляд на Тагобара. Це брехня, сказав Тагобар. Зразок кивнув головою. Ха, ну, звичайно. Добре ж у вас, машинка. Добре, що ви визнаєте високі якості наших приладів. похмуро промовив тагобар. Ну, то як же вас звати? Едвін Пітерсен Джон Макґрудер. Психолог Зендопліт, який ще стежив за стрілкою, а тоді хитнув головою. Прекрасно! Промовив Тагобар. Отже, Едвіне. Еда буде достатньо, сказав Макгрудер. Тагобар здивувався. Достатньо для чого? Щоб називати мене. Тагобар обернувся до психолога і щось пробурмотів. Зендопліт теж відповів бурмотінням. Тагобар знову звернувся до зразка. Ваше ім'я Ед? Строго кажучи, ні, відповів МакГрудер. Тоді чому ми маємо називати вас так? А чому б і ні? Інші ж називають, відповів Макгрудер. Та Гобар знову порадився із зендоплітом, і потім сказав. Ми повернемося до цього питання згодом. Отже, Еде. Як ви називаєте свою рідну планету? Земля. Добре. А як називає себе ваша раса? Homo sapiens. А що це означає? Якщо щось означає? Макгрудер подумав. Це просто назва? сказав він. Стрілка хитнулася знову брехня. Сказав Тагобар. Макґрудер усміхнувся. Я просто перевіряв. Це справді машинка що треба. Синя через вміст міді кров прилила до шиї і обличчя Тагобара. Він потемнів від стримуваного гніву. Ви вже сказали це одного разу. зловісно нагадав він. Знаю. Так от. Якщо бажаєте знати, Гомо sapiens означає людина розумна. Насправді він не сказав людина розумна. У мові Делів немає точного вираження цього поняття, і Мак Грудер зробив усе, що міг, аби його висловити. У зворотньому перекладі на українську це би прозвучало приблизно як істоти. З великою силою думки. Коли Тагобар почув це, очі в нього розплющилися ширше, і він обернувся, аби подивитися на зендопліта. Психолог розвів своїми шкаралупчастими руками. Стрілка не поворухнулася. Здається, у вас зависока думка про себе, сказав Тагобар, знову звертаючись до МакГрудера. Можливо, сказав землянин. Тагобар знизав плечима, заглянув у свій список і продовжив допит. Деякі запитання здавалися МакГрудеру безглуздими, інші явно були частиною психологічної перевірки. Але зрозуміло було одне детектор брехні був максималістом. Макгрудер говорив чисту правду, Стрілка приладу не рухалася, але варто було йому збрехати бодай трохи, і як вона злітала до стелі. Перші кілька брехливих відповідей минулися для Макгрудера марно, але зрештою Тагобар сказав: Ви брехали достатньо, Еде. Він натис якусь кнопку, і на землянина впала нищівна хвиля болю, коли вона пройшла. Макґрудер відчув, що м'язи у нього на животі перетворилися на вузли, що його кулаки та зуби міцно стиснуті, а по щоках струменять сльози. Потім його охопили нестримна нудота та блювання. Та гобар верф гидливо відвернувся віднесіть його назад у камеру та приберіть тут. Чи сильно він пошкоджений? Зендопліт уже перевірив свої прилади. Думаю, що ні, ваше світлосте. Мабуть, це легкий шок і тільки. Однак, на наступному допиті нам все одно доведеться його перевірити. Тоді ми дізнаємось напевно. Макгрудер сидів на краю якоїсь полиці, яка могла слугувати низьким столом або високим ліжком. Сидіти було не дуже зручно, але нічого іншого у камері не було, а підлога була ще твердіша. Ось уже кілька годин, як його перенесли сюди, а він все ще не міг отямитися. Ця мерзенна машина робила боляче, і він стиснув кулаки, все ще відчуваючи болючі спазми в животі. і... І тут він зрозумів, що спазм викликаний зовсім не машиною. Від цього він вже давно відійшов. Судома була викликана жахливою, холодною, як лід, люттю. Він подумав над цим з хвилину, а потім розреготався. Ось він сидить, як дурень, і біситься, так що доводить себе до болю. А від цього ані йому, ані колонії не буде жодної користі. Очевидно було, що чужинці не замислювали нічого доброго, м'яко кажучи. Колонія у Нью-Гілоу налічувала 600 осіб. Це єдина група людей на Нью Гаваї за винятком кількох розвідувальних груп. Якщо цей корабель спробує захопити планету, колоністи ні біса не зможуть зробити. А що, як чужинці відшукали землю? Він не мав жодного уявлення про те, як корабель озброєний і які в нього розміри, але, мабуть, місця у ньому багато. Він знав, все залежить від нього. Він має якось і щось зробити. Але що, чи не вийти йому з камери і чи не напасти на команду корабля? Нісенітниця. Гола людина у порожній камері абсолютно безпорадна. Але що ж тоді? Макгрудер ліг і довго розмірковував над цим. Потім у дверях відчинилася панель, і за прозорим квадратом з'явилося червоно-фіолетове обличчя. Ви, безперечно, голодні. Урочисто промовило воно. Аналіз процесів у вашому організмі показав, яка їжа вам потрібна. Ось отримайте. Із ніші в стіні висунувся глечик чималого розміру. Від нього йшов дивний аромат. Макґрудер узяв глечик і зазирнув всередину. Там була жовтувато сіра, напівпрозора рідина, схожа на рідку юшку. Він вмочив у неї палець і спробував на язик. Її смакові якості були явно нижчими за нуль. Він здогадувався, що рідина містить два десятки різних амінокислот, дюжину вітамінів, жменю вуглеводів і кілька відсотків інших речовин. Щось подібне до псевдопротоплазмічної юшки, високо збалансована їжа. Він подумав, а чи немає у ній чогось шкідливого для нього, але вирішив, що напевно немає. Якщо чужинці забажають його отруїти, їм не потрібно вдаватися до хитрощів. Крім того, це напевно та сама бурда, якою його годували під час навчання мові. Навіявши самому собі, що це юшка з Яловичини, він випив її одним духом. Можливо, позбувшись почуття голоду, він зможе думати краще. Виявилось, що так і є. Менше ніж за годину, його знову викликали у кімнату для допитів. На цей раз він вирішив, що не дозволить Тагобарові натискати ту кнопочку. Зрештою, міркував він, мені може знадобитися збрехати комусь у майбутньому, якщо я коли-небудь вийду звідси. Не потрібно набувати умовного рефлексу проти брехні. Судячи з того, як боляче зробила йому машина, він очікував, що після кількох таких ударів. Цілком може отримати умовний рефлекс. Він мав план дуже невиразний план і дуже гнучкий. Потрібно просто приймати, що буде, покладатися на щастя і сподіватися на краще. Він сів у крісло і чекав, щоб стіна знову стала прозорою. Він думав, що мав нагоду втекти, коли його вели у кімнату допиту, але відчував, що не зможе впоратися відразу ж з шістьма панцирними чужинцями. Він не був навіть впевен, що впорається бодай з одним. Як впоратися з супротивником, чия нервова система тобі зовсім невідома, а тіло броньоване, як паровий котел. Стіна стала прозорою. І за нею стояв чужинець. МакГрудер зацікавився, чи була то та сама істота, яка допитувала його раніше. І, глянувши на малюнок на панцирі, вирішив, що це та сама. Він відкинувся на спинку крісла, схрестив руки на грудях і почав чекати на перше запитання. Тагобар верф був у великій скруті. Він ретельно звірив психологічні дані із загальною інструкцією після того як психологи звірили їх із посібником. Результати звіряння йому зовсім не сподобалися. Загальна інструкція казала лише, що Раса такого типу ніколи не зустрічалася в галактиці. У цьому випадку командир повинен діяти згідно з інструкцією 234 511 006 d розділ 2410, параграф 666. Переглянувши вміст інструкції, він порадився із зендоплітом. Що ви про це думаєте? спитав він. І… Чому у вашої науки немає жодних відповідей? Наука, ваше світлосте, відповів Зендопліт. це процес отримання та зіставлення відомостей. У нас ще немає достатніх відомостей, і це дійсно так, але ми їх отримаємо. Нам зовсім немає через що впадати у паніку. Ми маємо бути об'єктивними. Суто Об'єктивними він простягнув Тагобарові ще один роздрукований папірець. Ось запитання, які ви повинні тепер поставити згідно посібника з психології. Тагобар відчув полегшення. Загальна інструкція говорила, що у такому випадку, як цей, подальші дії залежатимуть лише від його власних рішень. Він вимкнув поляризацію стіни і глянув на зразок. Зараз ви відповісте на кілька запитань заперечливо, сказав тагобар. Немає значення, наскільки правдивими будуть ваші відповіді. Ви повинні відповідати лише ні. Чи вам це ясно? Ні, відповів МакГрудер. Тагобар насупився. Інструкції йому здавалися цілком зрозумілими, але що сталося із зразком? Невже він дурніший, ніж вони думали раніше? Він бреше, сказав зендопліт. Тагобару знадобилася добра половина хвилини, аби зрозуміти те, що сталося, і тоді... Обличчя в нього неприємно потемнішало. Але нічого не вдієш. Зразок просто підкорився наказу. Його світлість глибоко вдихнув повітря, затримав його, повільно видихнув і почав лагідним голосом питати: Ваше ім'я Едвін? Ні. Ви живете на планеті внизу? Ні. У вас шість очей. Ні. Через 5 хвилин подібної бесіди Зендопліт сказав: Достатньо. Ваше світло все сходиться. Його нервова система не ушкоджена болем. Тепер ви можете перейти до наступної групи запитань. Тепер ви відповідатимете правду, сказав Тагобар. Якщо ні, знову будете покарані. Це вам зрозуміло? Цілком зрозуміло, відповів Ед МакГрудер. Хоча його голос звучав спокійно, МакГрудер відчував легкий дрож. Відтепер йому потрібно буде обмірковувати відповіді ретельно. Та швидко. З іншого боку, йому й самому не хотілося б надто зволікати з відповідями. Яка чисельність вашої раси? Кілька мільярдів. Насправді їх було близько чотирьох мільярдів, але мовою делів кілька було неясним позначенням для чисел понад п'ять, хоч і не обов'язково саме таких. Чи знаєте ви точну цифру? Ні, відповів Макґрудер, не з точністю до однієї людини, подумав він. Стрілка приладу не здригнулася. Певна річ, хіба він говорив неправду? Отже, вся ваша раса не живе на землі? запитав Тагобар. Трохи відхилившись від списку запитань, не живе в одному місці. Зі спалахом найчистішої радості, МакГрудер побачив, якої чудової помилки припустився чужинець. Бо коли він запитав МакГрудера про назву рідної планети, той відповів земля. Але чужинець думав про Нью Гаваї. Ура. О, ні. Правдиво відповів Макгрудер. Нас тут лише кілька тисяч. Тут означало, звісно, Нью гавайі Значить, більшість вашого народу втекла з землі. Втекла з землі? обурено перепитав Макгрудер. Сили небесні, звісно, ні. Ми тільки колонізували планети. Ми всі керуємося одним центральним урядом. Скільки вас у кожній колонії? Тагобар повністю відмовився від списку запитань? Не знаю точно, відповів МакГрудер. Але на жодній із колонізованих нами планет немає більшої кількості жителів аніж на землі. Тагобар був приголомшений. Він негайно відключився від кімнати для допитів. Зендопліт був засмучений. Ви допитуєте не за посібником!» – жалібно сказав він. Знаю, знаю, але ви чули, що він сказав? Чув, голос у зендопліта був похмурий. Невже це правда? Зендопліт випростався на весь свій півтораметровий зріст. Ваша світлосте! Ви можете відхилятися від посібника, але я не дозволю вам сумніватися у роботі детектора правди. Реальність це правда. Отже, правда це реальність. Детектор не помилявся відтоді, як, як одним словом, ніколи. Знаю, знаю, поспішно сказав Тагобар. Але чи розумієте ви значення того, що він сказав? На його рідній планеті мешкає кілька тисяч жителів, а на всіх колоніях менше. А його раса налічує кілька мільярдів. Це означає, що вони зайняли близько десяти мільйонів планет. Я розумію, що це звучить дивно, погодився Зендопліт. Але детектор правди ніколи не бреше. Тут він згадав, до кого звертається і додав. «Ваша світлосте. Але Тагобар не помітив порушення етикету. Це абсолютно правильно, додав Зендопліт. Але, як ви і сказали, тут є щось дивне. Ми маємо продовжити розслідування. Голос Тагалбара сказав. Згідно з нашими розрахунками, у цій галактиці мало придатних для життя планет. Чим ви пояснюєте те, що щойно сказали? Швидко змінивши думку, Макгрудер подумав про Марс, який знаходився на відстані багатьох світлових років звідси. На Марсі довгий час існувала наукова станція, але він страшенно далеко і непридатний для життя. Мій народ, обережно сказав він, здатний жити на планетах, де кліматичні умови дуже відрізняються від земних. Не встиг Тагобар запитати ще про щось, як у землянина майнула нова думка. Двох з половиною метровий телескоп на місяці за допомогою аналізу спектра виявив великі планети в туманності Андромеди. До того ж, сміливо продовжував Ед, ми знайшли планети в інших галактиках, окрім цієї. Ось так. Це вже точно їх заплутає! Звук знову був вимкнений, і Макґрудер побачив, що обидва чужинці гаряче засперечалися. Коли звук з'явився знову, Тагобар заговорив про інше: Скільки у вас космічних кораблів? Макґрудер думав над цим цілу довгу секунду. На землі існує десяток зорельотів. Недостатньо, аби колонізувати 10 мільйонів планет. Все. Він попався. Ні, стривайно. На Нью Гаваї кожні півроку прилітає корабель із припасами, але на Нью Гаваї немає своїх кораблів. Космічних кораблів? простодушно перепитав він. У нас їх немає. Та Гобар Знову вимкнув звук і цього разу навіть зробив стіну непрозорою. Немає кораблів? Як немає кораблів? Він збрехав, я сподіваюся. Зендопліт похмуро похитав головою. Це абсолютна правда. Але, але, але. Згадайте, як він назвав свою расу, тихо промовив психолог. Та гобар дуже повільно заблимав очима. Коли він заговорив, його голос був хриплим шепотом істоти з великою силою думки. Саме так Підтвердив зендопліт. Мак Грудер досить довго сидів у кімнаті для допитів, не бачачи і не чуючи нічого. Зрозуміли вони чи ні те, що він сказав? Може, почали розуміти, що він намагається зробити? Йому хотілося гризти нігті, кусати губи, рвати волосся. Але він змушував себе сидіти спокійно до кінця ще далеко. Стіна раптом знову стала прозорою. Чи вірно? запитав тагобар, що ваша раса здатна пересуватися у просторі лишень силою думки. На мить Макґрудер був приголомшений. Це перевершувало його найсміливіші надії, проте він швидко себе опанував. Як людина ходить, подумав він. Це вірно адже використовуючи лише силу розуму для керування фізичною енергією, обережно сказав він, ми здатні пересуватися з місця на місце без допомоги зорельотів. Та інших подібних машин. Стіна відразу ж знову зробилася непрозорою. Та гобар повільно обернувся і глянув на зендопліта. Обличчя у психолога стало брудно червоним. Здається, краще буде скликати офіцерів, промовив він повільно. Нам трапилось якесь чудовисько. Хвилини через три всі двадцять офіцерів величезного верфа зібралися в кабінеті психології. Коли вони прийшли, Тагобар скомандував вільно і потім змалював становище. Ну, сказав він, що ви пропонуєте? Вони не почувалися вільно. Вони виглядали. Напруженими немов тяти валука, першим заговорив лейтенант Пельквеш. Що говориться у загальній інструкції, ваша світлосте? У загальній інструкції йдеться, відповів тагобар, що ми маємо у разі потреби захищати свій корабель та свій народ. Способи для цього. Обираються на розсуд командира. Запала досить незручна мовчанка. Потім, обличчя лейтенанта Пельквеша, дещо прояснилося. «Ваша світлосте, ми можемо просто скинути на цю планету руйнівну бомбу. Тагобар похитав головою. Я вже думав про це. Якщо вони можуть пересуватися у просторі однією силою думки, то вони врятуються, а потім помстяться за знищення однієї зі своїх планет. Всі спохмурніли. Заждіть хвилинку, сказав пельквеш. Якщо він може пересуватися однією силою думки, то чому він не втік від нас? Макґрудер побачив, що стіна знову стає прозорою. Кімната за нею тепер була наповнена чужинцями. Біля мікрофону стояв цей тагобар Велике Цабе. Нам хочеться знати, сказав він. Чому, маючи змогу переміститися будь куди, ви залишилися тут? Чому ви не тікаєте від нас? Знову було необхідно швидко міркувати. Нечемно, з боку гостя, сказав Макґрудер, покидати щирих хазяїв, не закінчивши своєї справи. Навіть після того, як ми хм, покарали вас, на дрібні неприємності можна не звертати уваги, особливо. Якщо хазяї діяли з глибокого незнання, хтось із підлеглих та гобара прошепотів щось, хтось засперечався, і тоді пролунало нове запитання. Чи повинні ми вважати, судячи з вашої відповіді, що у вас немає на нас образ? Деякі є, відверто відповів МакГрудер. Однак, я особисто образився лишень на ваше зарозуміле поводження зі мною. Можу запевнити вас, мій народ загалом ані трохи не ображається ні на ваш народ загалом, ні на когось із вас, зокрема. Грай по крупному, – сказав він собі. Сподіваюсь, ти вже збив їх з панталику». Знову суперечки за стіною. Ви кажете? запитав Тахобар, що ваш народ не ображений на нас? Звідки ви знаєте? Я можу це стверджувати, відповів Макгрудер. Я знаю точно, без жодної тіні сумніву, я знаю точно, кожен із мого народу думає у цю мить про вас. Окрім того, дозвольте мені нагадати вам, що мені поки що не завдали шкоди, і їм немає на що гніватися. Адже вас все ще не знищили. Звук вимкнено. Знову гарячі суперечки. Звук увімкнено. Є припущення, сказав Тагобар, що незважаючи на всі обставини. Ми були змушені взяти в якості зразка саме вас і тільки вас. Є припущення, що ви були відправлені нам на зустріч. Трясся! Тепер треба бути дуже обережним. Я лишень дуже скромний представник своєї раси. Почав МакГрудер головним чином просто аби виграти час. Але зачекайте, подумав він, хіба я не позаземний біолог? Однак, з гідністю продовжував він, моя професія полягає у тому, аби знаходити інопланетних істот. Я мушу визнати, мене призначили на цю роботу. Та гобар, здавалося, стривожився іще ще більше. Це означає, що ви знали про наше прибуття? МакГрудер подумав мить ще століття тому було передбачено, що людство, врешті-решт, може зустрітися з інопланетною расою. Ми вже давно знали, що ви прийдете. Спокійно сказав він. Тагобар був схвильований. У такому разі ви маєте знати, де знаходиться наша планета. Знову важке запитання. Макгрудер глянув крізь стіну на Тагобара та його підлеглих, що нервово стовбичили у кімнаті. Я знаю, де ви знаходитесь, сказав він. І я знаю точно, де знаходиться кожен із вас. По той бік стіни всі здригнулися, але Тагобар тримався міцно. Де ж ми знаходимося? На мить Макгрудер подумав, що вони нарешті вибили ґрунт у нього з під ніг, а потім знайшов найкраще пояснення. Він так довго намагався ухилятися, що майже забув про можливість прямої відповіді. Він зі співчуттям поглянув на Тагобара. Усне спілкування надто незручне. Наша система координат буде вам абсолютно незрозумілою, а ви не захотіли мене навчити своїй, якщо пам'ятаєте. Це було. Чистою правдою, Дели не настільки дурні, аби розповідати зразку про свою систему координат, адже сліди можуть привести до їх планети. Крім того, це було заборонено загальною інструкцією. Нові нечутні переговори за стіною. Та гобар знову заговорив. Якщо ви перебуваєте у телепатичному контакті зі своїми товаришами, то чи можете ви читати і наші думки? Макґрудер гордовито глянув на нього. У мене, як і у мого народу, є свої принципи. Ми не проникаємо у чужий розум без запрошення. Отже. І весь ваш народ знає місце знаходження нашої бази, жалібно запитав Тагобар. Макґрудер безтурботно відповів: Запевняю вас, тагобаре верф. Кожен член моєї раси на кожній з планет, що належать нам, знає про вашу базу і про її місце знаходження. Рівно стільки ж скільки і я. Здається неймовірним, сказав Тагобар за кілька хвилин, що ваша раса досі не мала контакту із нами. Наша раса дуже давня і могутня, і ми захопили планети на добрій половині галактики, і все ж таки, ми жодного разу вас не зустрічали і не чули про ваш народ. Наша політика, відповів МакГрудер, – полягає у тому, щоб намагатися не виявляти своєї присутності. Крім того, у нас немає суперечок з вами, і ми не маємо жодного бажання забирати у вас ваші планети. Тільки коли якась раса стає безглуздою і нерозумно войовничою, ми беремо на себе клопіт. Аби показати їй свою могутність. Це була довга промова, занадто довга. Чи тримався він суворої істини? Один погляд на зентопліта відповів йому на це запитання. Головний психолог не відривав своїх чорних бусинок очей від стрілки приладу впродовж всієї розмови. Той ставав дедалі більш стурбований по мірі того, як прилад вказував йому на незмінну правдивість відповідей. Таго вочевидь, був стривожений. Поступово Макґрудер звикав до чужинців. Він все більше і більше міг читати по їх обличчях. Зрештою, він мав велику перевагу. Вони зробили помилку Навчивши його своїй мові, він знав їх, а вони його не знали. Гобар сказав. Значить, були й інші раси, яких, яких ви покарали. За моє життя цього не було, відповів Макгрудер. Він подумав про неандертальців і додав, до мене була раса, яка кинула нам виклик. Вона більше не існує. За ваше життя? А який ваш вік? Погляньте на екран на планету внизу, урочисто промовив землянин. Коли я народився. Ні одна із рослин, які ви бачите на поверхні, не існувала на землі. Материки Землі були зовсім не схожі на ці. Моря були абсолютно інші. На землі, де я народився, є великі полярні шапки. Подивіться вниз, і ви їх не побачите. І ми не зробили нічого, аби змінити планету, яку ви бачите. Всі зміни у ній пройшли шляхом тривалого процесу геологічної еволюції. Глік. Цей дивний звук вирвався у Тагобара якраз у той момент, коли він вимкнув звук і прозорі стіни. Зовсім як дивитися фільм на стародавній плівці, подумав МакГрудер. Половину часу немає звуку. І зображення постійно зникає. Стіна більше не робилася прозорою. Натомість, приблизно за півгодини, вона беззвучно ковзнула убік, відкриваючи весь офіцерський склад верфа, що витягнувся у стійці струнко. Вільно стояв тільки тагобар Ларніміскулюс верф, Боргакс, Фенігвіснока. Хоча він зблід, і його обличчя видавалося менш пурпуровим, аніж завжди, Едвіне Пітер Сен Джон Макґрудер, урочисто заговорив він. Як командир цього корабля, вельможа Великої імперії та представник самого імператора, бажаю запропонувати вам свою щиру гостинність. Діючи під помилковим враженням, ніби ви являєте собою нижчу форму життя, ми поводилися з вами негідно і у цьому покірно просимо вибачення. Не варто, холодно промовив МакГрудер. Тепер вам залишається тільки опуститися на нашу планету, щоб ваш народ і мій. Могли домовитися, і обидва залишилися задоволеними. Він окинув їх поглядом і додав владним тоном: Вільно. І принесіть мій одяг. Він не був певен, що саме станеться з кораблем і чужинцями, коли вони приземляться. Доведеться надавати право вирішувати це президентові планети. Та урядові землі, але він не бачив попереду великих труднощів. Коли верф опустився на поверхню планети, його командир запопадливо підсунувся до Макгрудера і зніяковіло запитав: Як ви вважаєте, чи сподобаємося ми вашому народу? Макгрудер швидко поглянув на детектор брехні? Його було вимкнено. Ха, чи сподобаєтеся ви? Та у вас просто закохаються. Йому донудоти набридло говорити правду. Девід Гордон. Чесність, найкраща політика, читав Руслан Алексіюк. Дякую, що прослухали це оповідання. Воно озвучене, дякуючи підтримці підписників на Патреон. Підпишіться і ви на канал, на Патреон. Вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Буду щиро вдячний за коментар під відео. Це вельми сприяє розповсюдженню. За можливості підтримайте вихід нових аудіокниг. Посилання на картку Монобанку та Патреон у описі до даного відео. Віримо у Збройні Сили України. Віримо у нашу перемогу. Думаємо, читаємо і розмовляємо українською. Слава Україні! Почуємось в наступному творі. До зустрічі на Калідорі.